Сумська клінічна лікарня Святого Пантелеймона має новий крок в підвищенні рівня матеріального забезпечення. Арсенал клініки поповнився тулієвим лазером, аналогів якому на Сумщині немає. Його вважають найкращим у світі для роботи в урології, зокрема, лікуванні аденоми простати. Коли спілкуюсь з Юрієм Кудрявцевим, розмовляли про нові напрямки ендоскопічної урологічної хірургії. Кажу, Юрка, що є нового таке, що от, ну, якби нема в області, те, що дійсно потрібно нашій клініці, нашому центру урології. Він каже, є такі прибори, він називається тулієвий лазер, але він дуже дорогий і навряд чи нам дадуть такі кошти, щоб придбати таку історію. Тобто це така фантастика і, каже, я взагалі не вірю, що це можливо зробити в даний час періоду. Ну, ми ж розуміємо, сьогодні теж ті складні часи і все інше. Я пішов розмовляти з міським головою, з головами фракцій, всіх з депутатами і розказав, що на сьогоднішній день головне для медицини – це кадри і матеріально-технічне обладнання. Тобто у нас є відповідні фахівці відповідного рівня в центру урології на чолі з Кудрявцем, да, які можуть робити такі операції. І проаналізувавши з ним кількість звернень, да, з приводу таких нозологій, тобто хвороб, їх виявилось дуже багато. І ці всі люди не знають, куди їхати з області, їдуть по іншим областям, а дуже велика кількість чоловіків взагалі не можуть виїхати там за кордони і таке інше, де також можна робити ці операції. Ми з'ясували, що таке, ну, обладнання в області взагалі відсутнє, а в Україні тільки в приватних клініках, там 5-6, і це відповідно коштує також, ну, ця ж операція ще й коштує, ну, відповідно, в приватних клініках великих коштів. І от знайшов такі, мабуть, потрібні слова для наших колег-депутатів міських, для міського голови. І дійсно нам ці кошти виділили, ця установка вже приїхала, сьогодні почала працювати. Придбання такого дороговартісного обладнання було б неможливим без підтримки міської влади, які в свою чергу готові виділяти кошти заради покращення медичних послуг. З самого початку війни у нас пріоритети змінилися. І сьогодні є чітке розуміння і виконавчого комітету, депутатів всіх фракцій про те, що сьогодні основними пріоритетами є це безпека, оборона і піклування, про медичне піклування про кожного нашого захисника, про кожного нашого громадянина і сумчанина. І коли ми виділяємо кошти, то ми безпосередньо обговорюємо з профільним управлінням медичною галузю нашою, з кожним головним лікарем про те, що на які цілі будуть використовуватися кошти. І ми сьогодні поставили завдання – це придбання сучасного обладнання, яке може дуже-дуже ефективно виконувати операційне втручання. І той апарат, який сьогодні ми презентуємо, який сьогодні вже почав працювати, це апарат, вартість якого 7,5 мільйонів, але на сьогодні ми констатуємо той факт, що в державних клініках, в комунальних клініках в Україні його немає, він перший. З приводу того, куди зараз направлені пріоритети фінансові, для на які галузі і структури, то, звісно, галузь охорони здоров'я попадає в той перелік пріоритетних напрямків для фінансування, враховуючи те, що така ситуація в країні і є необхідність все-таки в наданні якісних медичних послуг для пацієнтів наших лікувальних закладів. Тому щорічно, коли формується бюджет галузі, і ми знаємо, яка буде сума коштів виділена на розвиток лікувальних закладів, всі ці питання опрацьовуються з керівниками, перш за все, бо вони, як ніхто, розуміють, в якому напрямку розвитку рухається їх заклад. Завідувач Центру урології клініки Святого Пантелеймона Юрій Кудрявцев має досвід роботи не тільки в Україні, а й далеко за її межами. Каже, тулієвий лазер – унікальний пристрій і можливості для лікарів-урологів. Для пацієнтів – бути абсолютно здоровим вже за добу після втручання. Здоров'я наших людей, на мій погляд, це стратегічна задача. Це стратегічно, тому що люди будуть здорові, то ми виживемо. Значить, апарат лазерний Quanta System, він допомогу хворим з доброякісною гіперплазією або з аденомою передміхорової залози виносить на зовсім інший рівень. Це те ж саме, що з Ставрії пересісти на якусь сучасну іномарку. Це така апаратура дозволяє повністю відмовитися від відкритих втручань, як таких. Ці операції, вони значно більш якісні,
в плані гемостазу, в плані там відсутності кровотечі, якості сечовипускання та радикальності видалених тканин при аденомі великих розмірів. В першу чергу це для аденоми простати великих розмірів. Також його можна використовувати в літотріпсії, тобто в фрагментації камінців сечової системи, що ми сьогодні з успіхом продемонстрували. У пацієнта було близько 10 камінців сечового міхура, таких як перепалення яєчка, і апарат чудово там протягом 40-50 хвилин справився, нам вдалося повністю камінці видалити, не розрізавши сечовий міхур. Поділитися досвідом приїхав запорізький лікар Артем Весельський, який працює з цим лазером не один рік. Він – учень бельгійського професора, уролога Хартмана. Весь свій досвід, каже пан Весельський, готовий передати сумчанам. Ми вже дійсно маємо великий, достатньо великий досвід проведення цих операцій у себе в Запоріжжі. І це більше, ніж 500 операцій зараз вже зроблено. І можемо там дещо відкоригувати, відкоректувати і показати нашим колегам те, що ми для себе виявили нове. Тому я думаю, що цей досвід буде дуже важливим і для всіх учасників цього процесу, і так само і для мене. Пацієнти чекають на операцію саме на новому обладнанні. Єдине бажання – назавжди забути про проблему, яка не давала спокійно жити багато років. Я довго чекав того времени, коли я попаду в цю клініку. Я не знав, що буде нова апаратура по старим каналам, але я сподівався від позитива від усіх окружаючих, які мені розказували про це. І от в даний момент я жду того времени, коли буде кіруєцьке вмішательство, і коли я скажу всім спасибо, буду благодарний. Співпраця клініки і міської ради дає щоразу вправні результати. Відтак, невдовзі варто очікувати ще більше новітнього обладнання, а з ним – якісного і швидкого одужання пацієнтів.